Привіт, це Шопа Шоу, і сьогодні розкажу вам про таке. Чому Андрій Бідняков та Настя Коротко розлучаються після 16 років разом? Скільки заробляє Тимур Мірошниченко? Хто нова молода кохана Остапа Ступки, яка на 35 років молодша? А також, чи правда, що Анна Трінчер мала стосунки з порноактором? Поїхали! Стало відомо, чому ведучий Андрій Бідняков з дружиною Настею Короткою розлучаються. Я особисто, коли дізналася, що вони розходяться, засмутилася. Ну, правда, дуже класна пара, але таке життя. Тож, нагадаю вам, що разом Андрій і Настя були 16 років, і з них у шлюбі 10 років. Вони познайомилися завдяки КВК, і ведучий фактично відбив дівчину у іншого хлопця, з яким вона тоді і зустрічалася. Врешті вони були довго разом, в них народилися двоє дітей, і вони були однією з найгарніших пар шоу-бізнесу. Спочатку повномасштабного вторгнення Настя Коротка з дітьми поїхала в США, але попри відстань, вони зберігали теплі стосунки і бачилися. Однак їхні історія кохання добігла кінця. Нещодавно Андрій Бідняков приголомшив, що вони з коханою розлучаються. В інстаграмі він виклав щемливий пост, в якому подякував Насті за всю їхню подорож і пригадав спільні щасливі миті. Він подякував за овочеві салати на її орендованій квартирі, за любов до мами Андрія та його родини, за віру в нього та, звісно, за класних малих. Він не став казати про причини такого рішення, але додав, що він завжди поруч і вибачився за все погане і що вони не змогли. А наприкінці звернувся до журналістів і сказав, що у подальшому не хоче коментувати розлучення і попросив не турбувати і не додумувати. Сама Настя Коротка також вийшла на зв'язок до прихильників і прокоментувала новину. Вона обрала особливу для неї спільну світлину з Андрієм і також подякувала обранцю за 16 років разом. А також за те, що вони змогли завершити їхню історію як дорослі люди, без сварок, скандалів, звинувачень і поливань брудом одне одного. Настя додала, що насправді рішення про розлучення було саме її, і воно далося дуже і дуже важко. Сказала, що ніхто нікого не зраджував і не обманював. Вони, навпаки, максимально чесні один з одним, саме тому і прийняли таке рішення. Новина для багатьох стала шоком, але пару в коментарях підтримала, адже розуміють, яке це складне для них рішення. Та не обійшлося і без скандалів на тлі розлучення Андрія Біднякова і Насті Короткої. На Андрія посипався хейт, нібито він покинув дружину з дітьми за кордоном. Плюс блогерка Аліна Шаманська у коментарях під його дописом звернулася до Насті і підтримала її, написавши, що та лишилася сама з двома дітьми в чужій країні. На всі ці слова відреагував ведучий у сторіс і відповів, що люди ні з того, ні з цього вирішили залізти і дати свою оцінку та поради. Але насправді вони навіть не уявляють, як йому боляче. А врешті додав, що він готовий витримати весь хейт, головне – не чіпайте родину. Та й Настя Коротка також відреагувала на хейт і на слова Аліни Шаманської. Дівчина написала: «Пані Шаманська, харе влаштовувати на нас піар. Люди, молю, не читайте та не вірте такій фігні». Ну і потім Аліна Шаманська публічно вибачилася перед парою. Сказала, що її коментар був тільки з власного пережитого досвіду. Колись вона була у схожій ситуації, і вона тоді потребувала підтримки, тому на емоціях це все і написала. Ну, таке буває, такі ми дівчата, емоційні і емпатичні. Тож Аліні шкода, що так вийшло, адже писала вона все лише із добрих намірів і вже тисячу разів пошкодувала про це. На цьому конфлікт вичерпаний і історія завершена. Так, насправді сумно, що Андрій Бідняков і Настя Коротка розійшлися, але вони дорослі люди і точно знають, як їм краще. І попри те, що вони більше не пара, класно, що вони зберегли теплі стосунки. І, наприклад, у коментарі до посту Насті Андрій пожартував, побажавши їй, щоб наступний її чоловік постійно хропів, був негарним і з маленьким тойво. Ну, а потім додав, хоча два таких поспіль – це вже перебір. Я поруч, щоб не було. Тож на цій гарній ноті ставимо крапку і ми. У родині Камалії трапилася нова біда. Саме так сказала співачка у соцмережах і виявилося, що мова про її доньку Мірабеллу. Дівчинка знову потрапила у лікарню. Чому знову? Тому що вона наприкінці літа впала з самоката і отримала перелом руки, тож і потрапила в лікарню. Але тільки вона відійшла від того інциденту, як трапився новий. Камалія розповіла, що вони були разом у гостях в друзів. Діти собі гралися, бігали, і Мірабелла посковзнулася і вдарилася ногою об меблі. Дівчинці було дуже боляче, тож Камалія та її екс-чоловік Захур відвезли її до лікарні і виявилося, що в неї перелом пальця ноги. Тож їй наклали гіпс і порадили якомога менше навантажувати ногу. Камалія каже, що дуже переживає як мама, адже її дитина знову отримала травму і проходить через весь цей біль. Але віримо, що Мірабелла швидко
оговтається і все в неї заживе. Врешті, коли як не в дитинстві набивати шишки? Воно ж для того і створено. Хоча і в дорослому віці є любителі понабивати шишки, наприклад, я. Остап Ступка закрутив роман з молодшою на 35 років дівчиною та вперше це підтвердив. Зокрема, він разом зі своєю новою обраницею прийшов на відкриття кінофестивалю «Молодість» у Києві і там розкрив всі карти. Тож виявилося, що коханою актора стала театрознавиця Маргарита Ткач, якій у листопаді виповниться 23 роки. Ну, а самому Ступці, я вам нагадаю, зараз 57. У коментарі виданню «Обоз.ua» Остап Ступка підтвердив, що так, він у стосунках з Маргаритою. І розсекретив, що їх звела робота у Київському театрі Франка. Однак більше подробиць актор не став розповідати, бо не любить говорити публічно про особисте життя. Тим таким чином він фактично підтвердив, що розлучився з третьою дружиною Дариною. Однак коли саме – невідомо. Тим не менш, актор каже, що він щасливий, життя продовжується, але до четвертого одруження він поки не готується. Каже, в мене стільки цих одружень було. І то правда, що він на тих одруженнях ще не бачив. Ну і на цьому більше ніяких деталей немає. А взагалі вперше про його роман з молодшою на 35 років дівчиною заговорили у вересні, коли вона виклала в інстаграмі кадри з актором. І от таки виявилося, що це все не постанова, тож якось так. І, до речі, напишіть нам у коментах, як вам така от нова пара в українському шоу-бізнесі. І як ви ставитеся до такої різниці у віці – 35 років. Це для вас ого-го, чи, як там кажуть, для кохання вік неважливий? Потап образився на Мішель Андраде і заблокував її в інстаграмі. Отак от, а якщо заблокував в інстаграмі, то це, я вам скажу, вже дуже і дуже серйозно. А взагалі про те, що Потап образився на виконавицю, вона розповідала у подкасті Діани Глостер. Мішель Андраде вважає, що все через те, що вона вирішила піти від продюсерів і почати робити все власними силами. Тут я певно нагадаю, що співачка була учасницею лейблу «Мозгі Інтертеймент», тобто Ірина Горова та Потап були по факту її продюсерами. Однак Мішель Андраде розірвала співпрацю з лейблом і так вже сталося, що після цього спілкування з Іриною Горовою та Потапом обірвалося. От тільки Потап, певно, образився. Як вважає артистка, він вклав у неї своє серце і гроші, а тому образився, коли вона пішла. А зараз в інтерв'ю «Неймовірній правді» про зірок Мішель Андраде розповіла, що вони і далі не спілкуються. І репер заблокував її в інсті. Чого і який з того сенс – не зрозуміло. Але, певно, це називається щось по типу «синдром колишніх». А от колишній продюсер чи хлопець – то вже умовності. Оля Полякова і Маша Єфросиніна вирушають у спільний тур. Але не подумайте, Марія співати не буде. Вони відновлюють проєкт «Дорослі дівчата» і скоро відправляться в тур. Але почнемо все спочатку. Не так давно Оля Полякова відіграла великий сольний концерт у Палаці спорту. Це було 26 жовтня і не просто так, адже саме в цю дату співачка кожного року влаштовувала концерти. Ця традиція в неї з 2016 року і єдиний раз, коли Полякова порушила її, був 2022 рік зі зрозумілих всім нам причин. Зараз артистка зібрала повний палац спорту і, до речі, на сцену на початку шоу вийшла старша донька Олі Полякової, Маша, і заспівала зі своїм гуртом «Шви». І я вам скажу, що розігрів вийшов шалений. Маша зарядила на повну і трималася на сцені, як така вже досвідчена артистка. Тож це було круто. Ну а потім почався концерт Олі Полякової. Артистка виконала повністю україномовний репертуар і навіть заспівала кілька нових треків з майбутнього альбому. А потім під час шоу неочікувано заговорила про дружбу із Машою Єфросиніною. Ведуча, яка була у залі, не очікувала такого повороту, тож була приємно вражена. Ну а сама Оля Полякова в цей момент і оголосила, що їхній спільний проєкт «Дорослі дівчата» відновлюється. Більше того, вони незабаром вирушають у тур, правда, поки без якихось деталей все буде згодом. Але новина, правда, приємна. Ну і, до речі, це не одна приємна новина від співачки. Напередодні концерту Оля Полякова прийшла на шоу «2023» Жені Яновича і назвала точну дату закінчення війни. Так, вангує артистка не вперше, але що цього разу? Співачка хоче виступити наступного року з великим концертом на Олімпійському, а тому впевнена, що до цього часу настане мир. Оля Полякова пригадала, що вже
давала прогнози, що війна завершиться навесні 24-го року, але зараз вона вже на всі 100% вірить у нову дату. Казала так: 26 жовтня 2025 року буде мир. Якщо не закінчиться війна, то можете мене впіймати. Тому запам'ятали, записали і раптом що 26 жовтня наступного року шукаємо Олю. Але хочеться вірити, що на цей раз внутрішня Ванга Полякової не підведе. Ну а ви напишіть нам у коментах, що думаєте щодо цієї заяви співачки про мир в Україні. Співачка Оля Цибульська назавжди поїхала з України та назвала причину. Ось такі заголовки днями з'явилися в ЗМІ, але давайте розбиратися, що і до чого. Так, Оля Цибульська раптово написала, що поїхала з України зі своїм сином Нестором. Це не запланована поїздка, а абсолютно спонтанна. У співачки були інші справи, вона записалася до косметолога, але все змінилося після однієї з нещодавних ночей, коли країна-терорист влаштувала черговий обстріл. На ранок Оля Цибульська прийняла рішення їхати з сином. Вона написала, що це не втеча, це свідоме бажання змінити життя. Куди співачка поїхала з сином, спершу не сказала. Єдине, що написала, що їм довелося простояти на кордоні 10 годин. Ну а потім показала два квитки на літак. Та врешті відбій тривоги, і Оля Цибульська з сином повертається. Виявилося, що вона просто виїхала на кілька днів. Каже, що відновила нерви, пройшла особисту психотерапію, дала сину можливість поспати в тиші, і вони тепер повертаються додому. І до того ж, вже у листопаді у співачки відбудуться концерти в Україні, тому вона поспішає готуватися. Ведучий Тимур Мірошниченко розповів, скільки грошей заробляє на місяць, а також зізнався, як з дружиною пережив втрату первістка. Тож в інтерв'ю «Слава Плюс» ведучий розповів, що прибуток йому приносить одразу кілька направлень. Реклама у соцмережах, робота на телебаченні та корпоративах, а також виступи на освітніх лекціях, конференціях і майстер-класах. До речі, саме оця освітня діяльність приносить Тимуру велику частину прибутку. Хоча і на корпоративах він заробляє непогано, в середньому отримує до 3000 доларів, і в нього такі заходи відбуваються 2-3 рази на місяць. Точну суму, скільки отримує ведучий щомісяця, сказати не може, бо усіма фінансовими питаннями в нього займається менеджер. Але в цілому виходить від 7 до 10 тисяч доларів. І так, заробляє він більше дружини Інни. Ну а на забезпечення його великої родини, тобто коханої і 4 дітей, в місяць йде приблизно 400 тисяч гривень. І, до речі, щодо дітей, Тимур Мірошниченко зізнався в інтерв'ю «Слава Плюс», що в них з дружиною був важкий період. Вони пережили втрату дитини. Це було у 2017 році і трапилося ще до народження їхньої старшої доньки. На жаль, стався викидень на дуже ранньому терміні, а після цього Інні навіть прогнозували безпліддя. Та на щастя, лікарі помилилися, і дівчина народила 2 здорових дітей. Однак в той складний період їм найбільше допомогла підтримка одне одного. Тимур намагався піклуватися про кохану в усьому і завжди був поряд, тож разом вони змогли пройти той етап в житті. А тому, друзі, підтримуйте один одного, щоб не трапилося, і вірте завжди в краще, як би не було складно. ПС, з любов'ю, ваша Катя, психолог. Анна Трінчер вперше відповіла на чутки про стосунки з відомим блогером Леоном. Саме він зіграв в її кліпі на пісню «Бар за баром», і це було ще у квітні. Однак того моменту почали ширитися чутки, що між ними роман. У тому кліпі вони пристрасно танцювали і було дуже гаряче, ну а після зйомок вони довгий час підтримували зв'язок і їх навіть бачили разом. Ніякого підтвердження їхнього роману не було, але нещодавно Леон, він же, до речі, актор фільмів для дорослих, розповів про інтим з Анною Трінчер. Зокрема, в інтерв'ю на ютуб-каналі «Уролог Наумчук» він сказав, що у них зі співачкою були інтимні стосунки. Щоправда, потім між ними стався конфлікт, через що все і завершилося. А до того ж, Леон сказав, що артистка не дотрималася слова і розповіла про їхній інтим його вже колишній дружині, а для хлопця це зрада. Сама Анна Трінчер спершу не коментувала такі заяви блогера, а потім у програмі «Ближче до зірок» от що сказала. Що хоче позаздрити цим людям, які знаходять постійно час на кожному інтерв'ю говорити про неї. Напевно, в їхньому житті більше нічого не відбувається. Ну і додала, що не хоче обговорювати брехню. Щодо свого особистого життя теж сказала, що вона зосереджена на кар'єрі, але все ж таки вірить, що скоро в її житті з'явиться той самий чоловік. Анна Трінчер прямо описала його, що він буде дуже турботливим, буде любити її, захищати, тримати на ручках і вирішувати за нею якісь там питання. Вона того дуже хоче, а якщо хоче, то воно обов'язково так і буде. Зараз ще на Геловін додамо трошечки своїх ворожінь і точно цей чоловік скоро з'явиться.
Ведучий Слава Дьомін вперше розповів, що у його коханої був викидень. Він зізнався, що в його житті та стосунках був непростий етап, коли вони з коханою втратили дитину. Слава згадує, що це було дуже тяжко. Водночас не став вдаватися у деталі, адже це стосується не лише його. Також Дьомін не сказав, чи ця історія трапилася у нього з колишньою дружиною, з якою він був у шлюбі 13 років, чи з іншою коханою. Тож і попросив не випитувати. Про це він, до речі, розповів у свіжому випуску «Тур зірками» на YouTube-каналі «Люкс FM», і, звісно, там ще чимало цікавого. Зокрема, і про концерт Олі Полякової, про який ми сьогодні вже встигли поговорити. Там було чимало гостей, тож просто заходьте і дивіться «Тур зірками». Там, правда, як завжди, цікаво. Співачка Кола вперше розсекретила, скільки витратила на концерт у Палаці спорту і звідки взяла гроші. Тож рубрика «Рахуємо чужі гроші» продовжується. Як відомо, в свій день народження 19 жовтня Кола відіграла величезний перший сольний концерт у Палаці спорту. Я там була, і це дійсно було дуже класно, атмосферно, гарно і душевно. Я б навіть сказала по-домашньому, і не хотілося уїжджати, правда. Ну і зараз в інтерв'ю «Неймовірній правді» про зірок артистка розповіла, що шоу влетіло їй у копієчку. Зокрема, за величезний екран на сцені Кола заплатила 1 мільйон гривень. Плюс конструкція на сцені, аля такий дах будинку, теж обійшовся в 1 мільйон гривень. І як сказала Кола, там усі ціни вимірюються лямами і півлямами. Тож так, загалом артистка на концерт у Палаці спорту витратила далеко не 1 мільйон гривень. Більше того, співачка говорить, що шоу не окупилося і не окупиться. Ну а тепер питання друге. Звідки гроші? І тут все дуже і дуже просто. Крім того, що Кола чесно заробила ці кошти своєю творчістю, вона вклала в організацію концерту свої збережені гроші, а також збереження її концертного директора. Ну і крім того, кошти з квитків теж йшли на погашення витрат на шоу. Але як би там не було і в яку б копієчку то все не влетіло, цей концерт Кола точно не забуде ніколи. І це найцінніше. А гроші взагалі створені для того, щоб їх витрачати. Дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська разом з шоуменом показалися біля РАЦУ. І, можливо, хтось подумав, що вони вже прийшли розлучатися, але ні. Виявляється, пара прийшла у РАЦ, щоб змінити прізвище Катерини. Справа в тому, що коли вони з Володимиром одружувалися, дівчина не брала прізвище чоловіка. Ну а зараз вони вирішили таки змінити його, щоб народити первістка з прізвищем Остапчук. І раптом що, він має народитися дуже скоро. Відомо, що пара чекає на сина і хочуть вони його назвати Тимофієм. Ну а про зміну прізвища Катерина написала в інстаграмі і додала, що на таких змінах не полягав сам Володимир. А вона не хотіла раніше його прізвище, бо, мовляв, Остапчуків і так вже забагато. Ну а тепер буде ще більше. І тепер, певно, правильніше говорити не Катерина Полтавська, а Катерина Остапчук. Тож звикаємо до змін. На сьогодні це всі новини. Я дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Тож буду тепер чекати на ваші вподобайки. Пишіть у коментах, як вам випуск. І не забувайте про нашу традицію – відправити щоденний донат на ЗСУ. Адже завдяки ним ми і можемо з вами зустрічатися. Тож побачимося за тиждень у новому випуску «Шопо-шоу». Па-па!